4 претенденти на крісло голови ОТГ та понад 260 кандидатів борються за 26 депутатських мандатів. На Перечинщині вперше проходять вибори до об'єднаної територіальної громади. Незважаючи на те, наскільки вибори важливі, черг за бюлетенями у неділю не спостерігали. Явка навіть по обіді низька. На 13-ту годину станом 554 виборці з'явилися, то мають 36% проголосували. Зранку було так переважно менше людей, більший наплив був вже ближче до обіду. Порушень під час виборчого процесу комісія поки не фіксує. Були випадки, коли доводилося пояснювати громадянам правила голосування, в основному для людей похилого віку. Поки спокійно, все добре. Допомоги просять ті, що не бачать, і таке, як то робити? То ми не маємо права ніхто їм допомогти. Якщо вони мають когось із родичів, то вони просять від нас дозволу, чи можна, і тоді ми вже. Ті ж громадяни, які не полінувалися і прийшли проголосувати, кажуть, що так виконують свій громадянський обов'язок. І що головне, бажають змін на краще для свого краю. Так голосування наше, ні? Так всі ходять. Мені ж цікаво, як буде наш Перечин, що буде далі. Тому й прийшов. В першу чергу це робочі місця для населення, благоустрій, де ми проживаємо. Я знаю, все краще для людей. Ми ще шукаємо свою дільницю, так що ми ще не знайшли дільницю. Напевно, кожна людина би змін після виборів хотіла. І ми би хотіли змін. Змін на краще, в першу чергу. А щоб краще, дороги були, бо, звісно, дороги треба. Бо ми ходимо особливо не проїжджа, проїжджа, але люди ходять по яких дорогах. То так, тут, а вулиці то взагалі безпорядок. У результаті голосування головою Перечинської об'єднаної громади став чинний міський голова Іван Погоріляк, котрий набрав 3209 голосів. За депутатський корпус голоси розділилися таким чином. Відродження – 28,44%, Єдиний центр – 13,68%, Опозиційний блок – 11,82%, Пропрезидентська партія БПП – 10,76%, Справедливість – 8,8%. До слова, у селах незабаром мають відбутися вибори старост.